Дальше у нас были яблоко, шпинат. Ви пробуйте і спробуйте відчути. Вдруге я покладу яблука зі шкіркою. Скажіть, будь ласка, час, коли краще вживати кокевію? Дякую за це запитання, чуть не забула сказати. Значить, дивіться, ви його можете споживати зранку, в обід, ввечері, на підвечірок, коли вам краще, коли... Ви спробуйте і ви відчуєте за деякий час. В принципі, фрукти рекомендуються вживати зранку, тому що тоді кишківник найбільш активний і він найшвидше перетравлює всю їжу. Але якщо ви не відчуваєте таких тонких нюансів, ви можете в будь-який час. Єдине що, вживайте його або замість їжі, або хвилин за 15-20 до того. Коктейлі зроблені на основі овочів, тобто з огірком, з цим, можна разом з їжею споживати. Фруктові десь 15-20 хвилин до того. За цей час фрукти встигнуть всмоктатися, перетравитися, і це буде дуже це. До речі, коли ви хоч чуть-чуть пробуєте їх регулярно споживати, ви помітите одну дуже цікаву річ. Вони є надзвичайно ситні. Тобто, здавалося би, випив шкляночку рідини, так, скажімо так, а можна півдня після того не їсти зовсім. Особливо, якщо ви даєте проростки. От проростки з зерна, вони створюють таку насиченість. І взагалі, от, чим більше зелені, тим більш енергетичним буде ваш коктейль. А скільки перетравлюється зерна саме в кишківнику? Ну, приблизно так. Знаєш, я думаю, що пророщення дуже швидко. А не пророщення все одно, це вже не коктейль. До речі, до коктейля можна додавати для смаку якісь горіхи. Ой, що я забула? Я взагалі забула це. Я скажу, ви будете знати просто. Сподіваюся, що це не сильно зашкодить. Серед трав у вас будуть попадатися такі, які будуть містити вітаміни жиророзчинні. Я думаю, що ви знаєте про моркву та про каротин, які без певної кількості жиру просто не засвоюються в організмі. Спробуємо, що у нас вийшло. Воно може не рухатися. Значить, от для того, щоб засвоювалися оці вітаміни, можна робити різні, як це, маніпуляції. Хтось може капнути декілька, там, трошки додати олії, насправді. Тому що олії бувають різні, і деякі з них надзвичайно смачні. От, ну, це не просто оливкова якась олія, та, що в магазинах продається. Наприклад, мені раніше дуже смакувала горіхова олія, якщо її додати. Тобто це витиснена з горіху. Але можна додавати самі горіхи. Їх подрібнюють спочатку просто. Можна додавати насіння соняшника, гарбуза, перемелювати. Вони теж містять досить багато жирів. А найкраще додавати насіння льону. Його можна перед тим, я змолола на кофемолці, але я просто забула кинути. Я вже в останній момент згадала, змолола і не покохалася. Я перепрошую. Тобто його змилюють на кофемолці і використовують. Причому є дуже важливий нюанс, його не можна довго зберігати перемелене. Він окислюється. Чому льон? Льон, льняна олія, містить незамінні для людського організму омега-3. Це жиронасичені кислоти, які там, ну, просто
неймовірні речі роблять з людським організмом, і тому льняна олія, правильна льняна олія, тобто вона має бути холодного віджиму і свіжа, не довше 2 тижнів. Тому що інакше вона прогоркає дуже швидко, це сама швидко псуючась олія. І коли вона окислена, вона вже не несе тих лікувальних властивостей. Ну, ви знаєте, що дітям там рекомендують, раніше там чуть не мусово давали риб'ячий жир, так, для кращого розвитку організму. Так от замість от того незмачного риб'ячого жиру можна споживати льняну олію, і це може бути надзвичайно класно. Хоча вона теж дуже сильно пахне риб'ячим жиром, якщо така свіжа і приготовлена. Так, скільки часу, власне, перемалений він може бути? Хто? Льон? Не довше 2 тижнів, так. Тобто краще невеликими порціями. За 2 тижні льняна олія окислюється. Причому зберігати її потрібно обов'язково в холодильнику і бажано в темному шклі або поставити в пакет якийсь, щоб вона не була на сонці. Якщо комусь не солодко, може додавати мед. Хоча насправді мені, наприклад, якщо я мед додам, мені буде вже за солодко і я не знаю. Якщо захочеться. Ми збережемо, напевно, на третій наш коктейль, коли ми будемо робити його не солодкий, а тим, кому не засмакує зовсім, він може додати собі меду, щоб з ним поборотися. О, ми це на це і даємо десь, я знаю, на порцію можна 1-2 ложки. Тут є проростки. Ага, так, але там не було, так? Там не було, так. І там була какава, так нема. Яблука сухарка. А до речі, хтось помітив кропиву, що вона печеться? Чи що? Щось, якийсь незмачний смак дає. Правда, абсолютно не це. От тому, якби з фруктів, але, ну не знаю, як вам, ви подивитесь. Можете мені потім розказати, мені дуже цікаво. Але мені, наприклад, потім хочеться от навіть більше додавати всяких трав'яних смаків, щоб подивитися, а що якщо отак, от, тобто менше солодкого, а більше от якихось і інших цікавих. Ой, я, напевно, беремо оцей. Він через так світліший трошки став, так? Напевно. Але ще смішніше. Mm-hmm. Це ще смішніше за попередник. І мені спіхали, то я не знаю, як пропостити. Дякую, Лізе.
Ну, чудовий блендер, до речі, хочу сказати. Комусь заважає зараз шкірка і яблука? Правда, ні? А дивіться, природа дуже хитро придумала, що в більшості плодів, які ми споживаємо, ензими, які потрібні для перетравлення цього продукту, вони містяться саме в шкірці. Тобто от для того, щоб повноцінно спожити яблуко, все корисне знаходиться у тюці. Ну, а люди сучасного світу для того, щоб зробити світ більш комфортним, беруть ніж, шкірку викидають, а з'їдають вже, ну, фактично, клітковину, скажімо так. Це просто питання, які яблука. Так, так. Тому я би дуже раджу всім садити сади, створювати свої, споживати свої фрукти. Це надзвичайно класно. Значить, дивіться, я дала яблуко. Я хочу додати щось з сушених трав, так? Щоб вам було цікаво. І можемо дати шпінат. Що? Морковку. Нам дуже морковка сподобалася. Давайте. Мята, всі ж пізнали, так? А я думала, що вона з лаванди, що та м'ята якась незвичайна. Ні, це у мене просто є колекція, у мене, ну, я ж казала. Там є такий оттінок, чуть-чуть лаванди. Я в м'ятах дуже кохаюся, і це перцева м'ята. У мене є дика, є польова, є шоколадна навіть. А ця? Є кучерява, що це перцева. Ні, перцева, то ні. Ну, вона... Пірічне, так? Да? Так. От, значить, дивіться, дуже класно, що суху траву, от розмелену в цьому, ну, тобто вона має бути зовсім дрібненька, можна не готувати до того. Тобто, якщо якісь там проростки потрібно, ну, зерно потрібно пророщувати, то траву сушену не треба замочувати чи ще щось. Я не буду давати дуже багато якоїсь одної. Давайте ми можемо зробимо такий мікс, так? Так, так. Щоб воно не позабивало. Ну, насправді, більшість трав, переважна більшість, коли сушиться, вона всихається в 10 разів. Тобто те, що ми даємо там ложку сушеної трави, ви можете уявити, що це от стільки живого. Давайте з вашого цього. Амарант. Що ви ще помішуєте? Амарант, Таня, ваш любимий. А нам не знайомий. Не повернувся. А може он тут? Він, давайте тоді того. Ні, тут, тут от эта галина і чебрець. А ви морозите так само трави, чи морозите так само? Морожу, так. Морожу деякі, а ви мараджі ж пробували, так? Пробували, коктейлі. До речі, він один з найкращих перемололся. Все, точно. Можете перевірити, коли ви захочете їсти. Після амаранту дуже сильний. Це точно. Ще щось хтось хоче додати? А тут ще я молода, і зараз не встигла порівняти. Спільні. От орегано і материнка. Я, до речі, зовсім недавно зрозуміла, що це зовсім різні рослини. Ну, зовсім недавно, це коли я завела її у себе на цьому, бо була в садовому центрі. Кажу, а це у вас що? Вони кажуть, орегано. Я кажу, ні, орегано рожевим цвіте. Вони кажуть, ні, рожевим цвіте, орегано вульгаріс. Тобто це дика, якби орегано, в нас називається материнка ще. Ну, в неї багато назв, це десь отака рослина з рожевими квіточками. Ну, от
нюхали, так? Дуже приємний такий запах. Надзвичайно жіноча трава. От, якщо хвощ дуже чоловіча, то материнка дуже жіноча. По всіх от жіночих там не гаразд, дуже допомагає. А це, а орегано насправді, от як культурний, це він виглядає зовсім інакше, він набагато нижчий, біленьким цвіте, хоча це з одного, як це, поля ягода. Добре, що ще додаємо? Кажіть. Батеретиску. Так, батеретиску. Давайте, батеретиску, бо я, коротше, робимо такий овочевий. Просто це мене там послужить просто кілограмами. А є якась обмеженість в споживанні? Чи можна її споживати? Я думаю, що потрібно дуже уважно слухати свій організм. Я, якщо хочете, я можу закинути ще шпінат? Так, так. Буде такий зовсім зелений. Ну і що, для солодкості даємо банан чи не даємо? Як скажете? Давай спис. Давайте без. Так, тоді. Зачем круто. Дякую. Хтось ще хоче? Бачу, ні. Дуже смачно. До речі, їх можна замочувати, тоді вони будуть зовсім іншого смаку. Їх можна не замочувати, а розмилювати перед тим. Це буде просто різні, ви відчуєте, це будуть зовсім різні смаки. Але не смажити, тому що від цього змінюється вже суттєво там це. Трошки переживаю, тому що в деяких травах були такі більш жорсткі часточки, вони не протерлися. Так що, якщо комусь западеться, можете брати серветочку і так. Я думаю, що не стидайтеся. Зуби не зламають. Що... Ну і, знаєте, от що мені ще надзвичайно подобається в зелених коктейлях, що це можливість розпочати оздоровлення. Як би ви не хотіли його, тобто, що би ви не розуміли під цим словом, та? Чи ви хочете похудати, чи ви хочете там, покращити шкіру, чи ви хочете лікування якесь, лікувальне оздоровлення зробити, чи просто імунітет підняти, чи ну, що хочете. Та? Оце дуже м'яко, дуже... легко і приємно робити, і от власне в цьому дуже ідея, яку доносить Наталя Кобзар, природосообразне питання. Тобто це те, що людині властиво. Тому що насправді, коли людина починає себе силувати якимись дієтами, якимось
змінами в своєму раціоні, воно може, ну, тобто для деяких там супервольових людей, можливо, це спрацьовує. Для більшості люди зриваються і повертаються до того, з чого вони починають, і лишаючи в себе якусь таку трошки психологічну травму, неудачника та щось такого. А от з коктейлями це виходить зовсім іншим чином. Тобто ви нічого там не беручи на себе таких якихось зобов'язань, що ви там зараз от все там чікі-піки з завтрашнього дня, я буду там це. Ви просто, можливо, по можливості. Якщо захочеться, це буде неймовірно класно, особливо весняний час, особливо на дегоросах, якщо ви кожен день зможете робити собі зелені коктейлі. Ви відчуєте настільки зміну от одразу, що вам це просто сподобається. Тобто, коли це йде, як кажуть, в охотку, та? Коли вам це подобається, воно затягує. Та? Ну, завжди в хороше хочеться більше там схилятися. Та? Єдине, що це вимагає трошки уваги, як би не було, але мені дуже цікаво, що, чи зміниться у вас смак після вживання коктейлю. Якщо у вас буде такий досвід, напишіть мені, будь ласка, мені це насправді буде дуже цікаво. Крім того, от, починаючи з коктейлів, ви можете собі зробити, як це, легко, позитив, закріплення позитивного досвіду, та, що ви вже зробили крок до здорового життя, тому що ви п'єте зелені коктейлі. Хоча це насправді дуже класно. Але от, ну, знову ж таки, відслідкуйте свої відчуття, коли вам захочеться їсти от після цього. Тобто, коли спочатку ти п'єш це просто як для розваги, просто як коктейль. І це можна пити, це якби я це і раджу робити, та, от зранку там, між сніданком і обідом, випити собі скляночку, зробити коктейлю. Так от, раз зробили, або ввечері, або це. Хто ввечері особливо дуже часто помічають, що якщо вони між обідом і вечерею вводять коктейль, то потім вечерю вони не хочуть їсти. Тобто насиченість організму така, що їсти не хочеться. Хтось відмовляється від обіду, хтось від цього. Ну і от, я кажу, що последствия непредсказуемы. В хорошем сенсі цього слова. От, значить, що ще? Я давним-давно мрію, і тому у мене до вас пропозиція, якби ввести це більше в наш побут сучасний, щоб це насправді було зручно. Тому що я сказала, що заморочування от з інгредієнтами, ну, чесно скажу, петрушка і кріп за деякий час дуже набридають. Я можу підказати, що на Привокзальному є цілий лоток з зеленню різноманітною, там є якби вибір, але це все сучасне землеробство, там дуже тяжко, без хімії там, напевно, нема взагалі. А можна виїжджати за місто і збирати зелень там. Зелень в холодильнику зберігається 3-4, іноді тиждень. Якби досить такий тривалий час, ну, але все ж таки їздити за місто теж весь час може не в когось виходить. Тому якби виручали би сушені трави, тому що вони мають довший термін зберігання, можна використовувати. До речі, як вам сушене? Дуже подобається. Так, я ж думаю. Папу, що вийшло? Такий шоколадний смак. Угу. Так. Дуже багатий смак. Так, так, багато. Угу. А це ж воно запах скрипить, це що таке? Це те, що я попереджала, це недорозмелені оці часточки. А саме чого би я щось... Не знаю чого. Ми намішали тут буряк. Я б просто все вроді... А, це сухих трав. Так, це сухих трав, так. О, до речі, такий післясмак, так? Дуже смачний. Потім щось і горішками, і ще чимось. От, дуже класно, мені подобається. І я дуже хочу розвивати і поширювати цю тему, бо сушені трави – це зручно, ну, насправді. Воно стоїть, можна їх робити окремі, можна робити вже готові суміші собі, там, в банку поставити, воно зберігається. Але у мене, як на це завжди, на все часу не вистачає, тому я дуже шукаю помічника. Якщо в мене цього року буде помічник по, власне, виготовленню цих сухих цих,
То я думаю, що ми запустимо лінійку от всю і будемо пропонувати людям. Тому, якщо комусь цікаво, або ви знаєте, хтось з ваших друзів хотів би цим зацікавитись, я дуже відкрита до співпраці, всіх запрошую. Треба пробувати і робити. От, а вам бажаю насолоджуватися цим. Спробуйте, зараз весна, зараз один з найсприятливіших періодів для того, щоб очищувати свій організм, спробувати щось новеньке і побалувати себе смачненьким і корисним. Дякую.